Ранок починається не з кави. До війни я працював роками, займався в будівництві, будівельником був, звичайно. Потім почалася повномасштабка і також залишив роботу і пішов на фронт. Це обов'язок кожного чоловіка, кожного хлопця – захистити свою батьківщину. Боєць з позивним Red Bull воює майже 2 роки. Спочатку захищав Україну в лавах ЗСУ. Згодом разом з товаришем вирішили перевестися до Азову. Red Bull каже, опанувати військову справу було неважко, оскільки раніше проходив строкову службу в армії. Служба в армії допомогла тим попередньо, що вже знав, що таке зброя, як до неї підійти і як нею користуватися. Плюс в армії, як би не круте, все одно отримав якусь мінімальну підготовку і знання. За час повномасштабного вторгнення Red Bull воював на різних напрямках. Коли є можливість, боєць знімає відео. Каже, колись ці кадри увійдуть в історію. Коли виходиш на позицію, відчуваєш адреналін, захоплення боєм, емоції через верх просто йдуть. Страх. Страх він завжди є. Хто не боїться, той довго не живе. Бояться всі і бояться – це нормально. Додому боєць приїхав лише на декілька днів, а сьогодні знову вирушає на фронт. Каже, побачивши цивільне життя, відчув, що суспільство все менше зацікавлене допомогою військовим. Більшість людей, яких я знаю, вони кажуть, що це ми втомилися від війни, чують вплоть до того, що це не наша війна. Ми також втомлені. Ми всі будемо втомлені до того моменту, доки ми всі разом не зберемося і не почнемо робити одну справу, тому що ми не можемо робити одне, а інші люди будуть собі займатися вдома своїми справами. У нас є одна проблема, нам її потрібно разом вирішити. Red Bull каже, підтримує людей, які виходять на акції з вимогою виділяти з бюджетів більше грошей на забезпечення армії. Наш ворог, в них оці самі дрони закупляються на державному рівні. В нас, в країні, дрони в основному закупляють волонтерським коштом. От за ті гроші, які ставляться бруківки по містах, краще замовити екіпіровку або ті ж самі дрони, ті ж самі мавіки або FPV-дрони, які зараз роблять основну роботу на фронті. Негативно ставлюсь до того, до цих доріг, до цих бруківок, тому що в багатьох містах просто це відмивають гроші. Просто ставлять, знімають і так по кругу. Більшість побратимів, товаришів скаже, що саме важче – це втрачати знайомих. Знайомих, друзів, з якими познайомилися, вже побраталися під час цієї війни. Просто накопичується злость, ненависть до ворогів і просто хочеться вдвойні відмстити їм. Боєць звертається до тих, хто ще не став на захист батьківщини. Тим, хто не долучився, я б сказав, зібрати своє нічого, скласти сумку і їхати до нас. Воно все рівно, рано чи пізно, чекає всіх. Чим швидше ми зберемось, тим швидше ми закінчимо це все. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Суспільне новини. Тернопіль.